разбирка компрессора Атлант. Так, можно видно еще наш смоктуючий клапан пошкоджений, тому і не було компресії. Але він пошкоджений не від цього, що просто розвалився. Скоріше всього був забитий капіляр. І наш клапан так стоїть. Тобто смоктуючий клапан. Пробитий. І частина клапана залишилась на поршні. І від цього у нас не було компресії. Також розвалився від температури глушник. Глушник виглядає у вигляді пластика. Ось такий глушник. Також розлісся. Це наш нагнітаючий клапан. Також видно масло. Підгорівше масло. Це означає те, що він працював з високим тиском. Засрані канали. І видається, що всередині. Всередині жах. Ось так виглядає компресор, котрий довго працював без масла. Вірніше, з забитим капіляром. Так, ось наш масляний канал. Ось. При обертанні і для змащування на лаву. Так. Отже, видно у нас частково кусінчик клапана. Смоктуючого клапана. Компресор в утилізації. Атланта цікава і не шатун, цікаво працює, але досить випродано, досить довго відпрацював компресор. Навіть люфта немає. Якби не клапан, щоб працював, би працював. Всередині компресора можна побачити жижу. Ось так виглядають амортизатори з пластиковими вставочками. Ось чому їх не можна перевертати. Таке ось трясця всередині. Видно, що компресор працював довгий період на забитому клапані. Ось така от жижа виходить. Підгорівше масло взялося в вигляді смоли, літолу. Можна спостерігати таку емульсію у
Вигляді смальця. Це означає, що компресор працював довгий період на високих парах забитого капіляра. Паста. Тепер уявіть собі, якщо в автомобілі не міняти мастила. Це закрита система, це обратний цикл Карно, вірніше, другий закон термодинаміки. Автомобілі працюють по першому закону термодинаміки. Ось такі от емульсії. Кікішки, какашуньки, кукушунічки. Так, однозначно цей компресор утилізацію ремонтує не підляє. Металобрат. Атлант віджив своє. Так, зато є один плюс цих атлантах. Вони повністю розборні. Повністю. Абсолютно повністю розборні. Все розбирається, все можна поміняти. Або тільки були запасні запчастини. Так. Тобто і цей поршеньок міняється, і цей поршеньок міняється. Всі запчастини міняються. Така цікавий механізм. І не шатун. Ну і сам циліндр. Вигляд циліндра. Поршневого компресора «Атлант» на герметичному корпусі. Втулочка, бігунок. Тобто ця втулочка ходить ось так от. Ось, коли він крутиться, вона туди-сюди, туди-сюди. Переходимо до наступних. Компресор Danfoss KLES-7F на 134-му флюорі. Розбор польотів. Розбираємо клапанну кришку. У нас цей компресор був на клину. Видно місце підгорання мастила. Вже був на клину, я його збив з клина. Люфта не наблюдається. Ну, в принципі, можна ще використати. Клапан цілий. Клапан цілий. Що смоктуючи, що нагнітаючи. Так, добре. Він у нас на клину. В принципі, його можна навіть відновити. Але ми цим не будемо займатися. Ми розбираємо компресора. Вигляд всередини. Як то кажуть. Thank you.
Не зовсім добре, що тут масло знаходиться. Тут масла не повинно бути. Ну, якщо воно вже тут, компресор п'є масло. Так, добре. О, масло повинно бути, але не в такій кількості якось тут. В принципі, прокладочки всі. Пригодяться. Глинчики оці пригодяться. Гаразд. Так, зараз ми от від'єднаємо це запобіжний ограничитель, щоб він не випадав. Від'єднаємо і витягнемо обмотку. А потім порівняємо обмотку цього компресора з обмоткою цього компресора. Тут у нас найзавутання Danfoss, але це 7,5, а у нас сімерочка. Різниця, точно не пам'ятаю, середньотемпературний, низькотемпературний. Треба дивитися по технічним даним. Ну, зрівняємо обмотки цього і цього. Та поршня. Поршень у нас сімерочці менший, 7,5 трошки більший. Але ж і забутан, щоб здивити. І забутан набагато менше потужності треба, чим фреон. Так виглядає обмоточка нашого компресора. І ось можемо бачити у нас тепловий захист компресора. Так як ми пам'ятаємо, що у Danfoss'а теплове захист обмотки знаходиться всередині. Всіх інших компресорах, типу Atlanta і китайської барахла, в зоні. Ну і у Aspera також у нас в деяких компресорах, по-моєму, взагалі у всіх. Що пам'ять не відшибла, то захист тепловий в зоні. Тут же він всередині. І коли проблема йде не від обмотки, а просто розмикає контакт теплового захисту, буває, він лопається або від нагріву, або ще перегріву, то його нереально відремонтувати. Нереально, бо я треба розбирати. Так, ми поки що це в сторонку. Розберемо конструкцію 7,5 і порівняємо. Так, я думав його зробити, заварити, але у нас є полоси. Є полоси, і ось якщо я зараз підведу поршень в це положення, от рівно в цій зоні у нас є задір. Як поршень був закинувши, він оставив там полоску по всьому циліндру. Ось тут, там, де він ходить, є задір. Тобто його, ми вже його не використаємо повторно. Ну і немає різниці, немає в цьому сенсу, тому що компресор коштує не так багато, щоб довбатися його ремонтувати. Добре, це відео робиться суто для візуального огляду компресора зсередини. Зараз познімаємо пластикові втулочки від амортизаторів. Амортизатори у нас знаходяться ось тут. Тобто, якщо у вас компресор починає калатати десь на бока, це означає, що якийсь один амортизатор вийшов з ладу, лопнув. У цього ж компресора, де ж це наш компресор? Галіний. Білорус. У нас тут три амортизатора. Бачите? Три опори. Один, два, три. Три опори.
тут же у нас 4 опоры. Вон эти тихенькие. Добро. Ведь куда? Прямо нагнетающие каналы. Вон из пары не разом. З одним, так сказати, колектором. Глушник. Глушник. Ось так. Вигляді пластика. Дуже вигляд пластика. Не дуже у Атланта був більш міцніший. Тут такий пластик, наче зараз взяти, і він вже лопається. Можемо розібрати потім клапанну доску, все поставити цією клапанною доскою, цього компресора з цим. Так, добре, зараз відкладаємо на боку це все і перевіримо все інше. Ті 8.5 у нас, як можна побачити, запобіжник для антиперевертання. Стоїть більший, значить лунка у нас менша. Розбираємо далі. Так, ось наш. Ось наша клапанна доска. Так, секундочку. Ось. Ось наша клапанна доска від сімерочки, а це від 7.5. Ну, видно, да? Який фільтр. Який всередині обустроєний. Ми зараз розберемо цей. Ага, в одній руці не залишна. Ми зараз розберемо, як виглядає воно всередині. Наш нагнітаючий клапан. Видно, так? Ограничитель. Ось, сосіший клапан. Ну, в принципі, досточка сіла. Ще попрацювала. Так, клапанами досками майже не відрізняються. Тільки клапанами. Так, клапанами і каналом на смотрі. І самим лишником доскою клапаною. Так вигляд має. Це, в принципі, оці запчастини можна віддати для хлопців коледж. Люди розуміли, як воно виглядає. Майбутнє покоління розуміло, як воно виглядає. Так, стосовно обмоток. Пам'ятаєте, на минулому відео показував, як у нас диміть компресор 7.5 внизу. Ось тут. Видно місце пробитої обмотки. Ось тут. Прямо. Прямісінько біля нашого теплового захисту. Ось. І обмоточки у нас. Це у нас виходить 7.5 ізобутан. Ось це у нас. Сімерочка. Фреон 134. Ось можна видно побачити, яка у нас обмоточка малюсенька. Для, в принципі, то і більшого поршня. Взагалі не зрозуміло, чому так. 7.5 і такий поршень більший.
А тут семерка, поршень меньше, а мотка больше. Можливо, экономлять. А можливо, така задумка. І по обмоткам ця би ще служила і служила, якби не клин. А цей, звісно, недовго не прослужила моточка манюсенька. Так виглядає. Поршень ж так же саме йдеться. Ага, тут даже вот такая вот штука. А этого я не пометил. Тобто, зрозуміли, да? Не плоский поршень, а під каналчик такий. А ты шо? Ну, для чего это сделано? А тут же такого и немає. Ну, да. А тут у нас плоский поршень для эффективности. Навіщо, якщо 600 набагато проще здавлювати, чим 134-й? Не зрозуміло. Все, бачите, якщо звернути увагу. 7,5 у нас такий от випухлість така. І вона заходить рівно. Рівно в цю зону. Ось так. Як на мене, то воно лишнє. На різниці в чому. І так діаметр поршня. Якість, потужність збільшити холодильну. Не зрозуміло. Прокачку більш краще. Ну, не так видно, що тут поршень більший, тут менший. По обмотках все навпаки, менше, більше. Дивно. Для мене це дивно. Ну, так конструктивно нічого не відрізняється. Можливо, хіба що різниця, наприклад, в цьому 7,5. І в цьому сімерочці. Відстані різні. Ну, то фігня взагалі. Ну, так, наче, на вигляд, то 11. Дивно, дивно. Ну ладно, можливо, в цьому якась задумка є на виробництві. Все одно вони всі йдуть в утилізацію на металобрухт. Якості можна побачити, дивіться. І це воно легенько ходить. Тобто... Його чекав цей момент, коли вона згорить. Ходить разом пластиковими приставками під обмотку. Ізоляція. Тепловий захист я зберігаю, відкручую і залишаю. Використовую як захист для інших моторів. Так, добре. Це згорівша у нас, вона йде в утилізацію. Ця ж обмотка у нас дійсно якісно зроблена. Люфта немає ніякого. Тобто не пожаліли. Різниця в діаметрах. Ось у нас 7,5 із робота, у нас сім'ячка фреон. Зараз спробуємо їх розібрати. Точно, гляньте, як вони розбираються, але точно не відкручується, а просто відбивається оцей, цей. І все, в принципі, витягується якось. Ось розберемося. І так, ну, скажу так, ці механізми не розбирні. Вони якщо лопають, то лопають. Максимум, що я зробив, це відбив противовагу, противовес,
запрессованы будут тут. Ну и опять же, вибрации, ну может просто-напросто веглотиты. И будут бешеные вибрации. Так, ну все, она разбирается сзади. Она из-за что, пиглисты там, палы сидят, яко сидят быты. Ни хрена, ничего не поможет. Турны считаются как одноразовый материал. Уже думал, может, втулку якусь вибити. Нифига. Нифига, вона не откручиться. Литий матеріал. Литий матеріал. Таке саме і тут. Ні. Тож, гарний кусок металу, який піде в металу. Наступний у нас Денфус. Уже не та точна модель. Тут уже більш серйозний поршень іде. Більш серйозний. І немає противовесу. У нас противовес считається вже як тут. Основна його частина. Ну добре. Він, до речі, працює, тільки у нього перепускає клапан, коли нагрівається. Можливо, це прокладка. Так, почнемо. В принципі, все ясно. Клапан нагнітаючий. Смоктуючий цілий, а клапан нагнітаючий. Просто розібраний. Просто цікавий клапан нагнітаючий. Він от так от виглядає. Да. Пояснити, як він працює. Спочатку це. А потім це. І зверху ось така прижимна пластина. Ограничить. Ну, в общем, ясно. Конструкція клапана, звісно, дуже цікава, складна, не надійна, надовго його не вистачить. Тому, в принципі, на наступний раз я розберу аспірку маленьку і покажу, як виглядає аспірка всередині. Там набагато все проще, набагато надійніше. Менше всяких мілочних запчастин, і шатун у деяких моделях складається з двох частин. Ну, це і є один мінус у компресорів Аспера маленького типу. Добре. Це так само нерозборна. Все на заклепках. Максимум це можна розібрати статуса. Захист компресора також всередини, як і усіх Денфус. Ну, ця обмотка ціла. Її можна залишити як приклад, можна сказати. А може і комусь знадобиться. Побачимо. Добре. В принципі, на конструктивно також 4 амортизатори. Десь. Нічого важкого нема. Тут за умного корпус у вигляді герметичний. Смоктуючий клапан. Обов'язково треба дивитися на моделях деяких. В принципі, на всіх пише Suction, це сасуючий клапан. Тобто, верніше не клапан, а сасуючий контур. Тобто, сюдою тільки лінія смоктування. Сюдою лише заправка. Для чого це зроблено? Щоб не в якийсь момент рідкий фреон не хлюпнув під час старту
в компрессор. И на чем все? Погляд такий собі получився, але можливо для когось це буде якби поміч в майбутньому. Привіт, всім до побачення і підписуйтесь. Я тільки починаючи ютубер. Оці пружинки з цих компресорів ідеально підходять, вони м'ягенькі, ідеально підходять для генератора на регулювання потужності, де корабля у нас знаходиться. Ось ось замість цієї пружинки. Блін, настраюся. О, замість цієї пружинки і цієї пружинки. Бачите? Есть тут пружинки, скажем так, вони, я не пам'ятаю правильно, як вони називаються, но для регулювання потужності. Ось, ось ці пружиночки ідеально підходять, ідеально, взагалі ідеально. І, до речі, зніму, тому що в мене часто випадаються генератори без пружинок. Я їх познімаю і буду використовувати в цих цілях. Пружиночки. Так що